Вітаю всіх слухачів радіо 49 «Паралель». З вами програма «Український джем» та я її ведуча Анастасія Олійник. Я буду розповідати вам про найкрутіших ягідок нашої естради. Сьогодні я розповім вам про неймовірно талановитого Дмитра Шурво. Він же піанобой. Піанобой насправді не зовсім про піаніно. Воно безумовно присутнє, але бой – це скоріш бій, ніж хлопчик. Взагалі піано – це тихо, як всі знають. Є форте, є піано. Тож піанобой – це така штука, що може бути динамічною, тихою, а може бути гучною та драйвовою. І фактично піанобой – це людина з піаніно, яка, незважаючи ні на що, бореться з лайном довкола нас. Каже Дмитро про свій псевдонім. Народився Дмитро 31 жовтня 1981 року у Вінниці. Вже у 4 роки хлопчик почав вчитися грати на фортепіано. В підлітковому віці більшу частину часу він проводив за кордоном. Він вільно володіє англійською та французькою мовами. Навчався у Франції в ліцеї Огюста Ренуара в Ліможі, а також в штаті Юта, США. В Америці грав у джазовому оркестрі, співав у хорі, який виконував твори в періоду бароко, а також у квартеті «Барбершоп». 2000-го Дмитру запропонували приєднатися до «Океану Ельзи». Першою піснею, яку він розучив з гуртом, була «Ото була весна», яка планувалася для збірника українських народних обрядових пісень «Веснянки». Його дебютний концерт у складі «Океану» було зіграно в Одесі 1 квітня 2000 року. 20 квітня 2001-го Шуров був прийнятий до складу колективу на постійній основі. У складі «Океану» він брав участь у створенні 2 студійних альбомів, відіграв на концертах 3 турів Україною та СНД. Один з останніх концертів у складі «Океану Ельзи» відбувся у Донецьку в серпні 2004 року. З тих пір Шуров став учасником нового колективу «Aesthetic Education», в якому випустив 3 альбоми, сингл і відіграв багато концертів. Сам Дмитро свій вихід з гурту «Океану Ельзи» пояснив тим, що хоче бути свободним та створити єдиний творчий колектив. А для Святослава Вакарчука вихід з гурту Дмитра став, за його словами, професійною драмою. Фронтмен гурту «Океану Ельзи» вважає Дмитра одним з кращих музикантів у нашій країні. Восени 2006 року Земфіра запросила Шурова стати піаністом її гурту, з якою вона почала проводити репетиції і грати нові пісні. Результатом цієї співпраці став виданий 1 жовтня і її 5-й студійний альбом «Спасіба». Також Дмитро, як піаніст, зіграв великий концертний тур на підтримку альбому. Майже 100 виступів, один з яких – концерт, що пізніше з'явився на DVD. На початку 2009 року Дмитро почав працювати над оперою «Лев і Лея», частина якої прозвучала в Парижі на показі фешн-дизайнера Олени Ахмадуліної. У процесі роботи у Шурова з'явилася ідея створення власної групи. У роботі над проєктом, який отримав назву «Піанобой», Дмитру почала допомагати сестра Ольга Шурова. Перший виступ Дмитра Шурова в ролі піанобою відбувся у вересні 2009-го в рамках 2-го «Молоко Мюзік Фест». У листопаді 2009-го відбулася прем'єра першої пісні «Смисла нет» на радіо і телебаченні. А 29 грудня 2009-го піанобой відіграв у Києві свій перший повноцінний сольний концерт, де було також презентовано кліп на цю пісню. У січні 2010 року піанобой розпочав запис дебютного альбому, а наприкінці лютого почав клубний тур Україною. 13 грудня 2011 року разом із Вакарчуком, Сергієм Бабкіним, Максом Малишовим і Петром Чернявським презентував альбом «Брюссель», що став спільним проєктом музикантів. У травні 2012-го вийшов дебютний альбом піанобою «Прості віші», а у вересні 2013-го альбом «Не прекращай мечтать». Шуров виступав у старому складі «Океану Ельзи» 14 грудня 2013 року на Майдані і на ювілейному концерті групи на Олімпійському 21 червня 2014-го. А зараз ми прослухаємо пісню «Вітчизна». Тобі знайоме почуття спустошення, коли йдуть бої без оголошення, коли вітчизну ділять, не спитавши дозволу, та у душі тепло замінюють морозами. І ніби ти спортсмен, вже котрий рік не в формі, прийшов до тями, опинившись на платформі. Пульсує в грудях серце посеред самотності, і вже ось-ось почнеться відлік незворотності. Ніби до повітря доступ перекрил, та через мить ти підірвешся на ворожі міні. І ніби місто охопила революція, скрізь падає камінь,
палають вулиці, а на майданчиках дитячих гуляє вітер, порожня гойдолка там, де вчора були діти, і в тиші нелюдські, мов ті скриплячі грати, лунає вічний сум твоєї втрати. І нехай з тобою поруч, я не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч, я не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. Тобі знайоме прощавання нескінченне, коли лиш біль та відчай біжать по твоїх венах. Квиток в один кінець, і ти стоїш на станції, ледь тримаєшся, щоб не зійти з дистанції. У голові прокручуєш життя світлин, щоб все запам'ятати до останньої краплини. І вже нема часу триматись за руки, іначе мить проносяться години. А далі потяг їде на шаленій швидкості, від рідної землі твоєї долає відстані, туди, де з гір зриває ріки водоспадами, і крик птахів розлітається по автострадах, туди, де ми навік пов'язані з тобою, туди, де час ніколи нам не дасть спокою. У цих миттєвостях та їх дрібних частинках ми разом до останньої життєвої сторінки. І нехай з тобою поруч, я не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч, ще не скоро буду я тебе не забуваю, бо ріднішої немає. І нехай з тобою поруч, ще не скоро буду я тебе не забуваю. Я тебе не забуваю, бо ріднішої нема. Нагадую, з вами програма «Український джем», і щойно ви прослухали пісню «Вітчизна». У 2015 році Піано Бой презентує новий альбом «Take it off» і їде туром Україною. У 2017 році Дмитро став одним із членів журі популярного шоу «X-Factor». Музикант зізнався, що не вважає «X-Factor» вокальним шоу. Для нього важливіше, щоб голос викликав мороз по шкірі. Дмитро вже 17 років щасливий у шлюбі з дружиною Ольгою. Вони виховують сина Лева. Подружжя багато подорожує і часто викладає світлини в Інстаграм. В одному з постів Дмитро написав: «Любіть, вислуховуйте і захищайте близьких, бо не буде з ким випити. Тож любіть, закохуйтесь та насолоджуйтесь тим світлим, але п'янким почуттям». Пісня «Кохання» у програмі «Український джем». Світ, ім'ям назвав би твоїм, зробив би так, щоб все навкруги завжди співало ним і дихало твоїм коханням.
тепер я знаю, це кохання. Ти моє перше і востаннє. Тобі так личить моє кохання. Час. Я б золотий вік знайшов, спитати всіх тих фараонів і богів, чому зі мною ти вся з ніг до голови з кохання. Тепер я знаю, це кохання. Моє перше і востаннє. Тобі так личить моє кохання. Для нас з тобою цей велетенський світ стає такий легкий. Розправим крила. З тобою є кохання. Кохання. Ми разом творимо кохання. Це наше перше і останнє. У 2018-му артист випускає кліп на пісню «Все, що тебе не вбиває», в якому підіймається проблема підліткового знущання у школах. Дмитро таким чином хотів підтримати тих, хто вважає себе не такими, як усі. Тож слухаємо цю надихаючу пісню. І пам'ятайте, все, що тебе не вбиває, робить тебе сильнішим. До зустрічі, мої хороші! Всім привіт, я Піано Бой, і зараз ви почуєте пісню «Все, що тебе не вбиває» на радіо 49 «Паралель». Все, що тебе не вбиває, робить тебе сильніше. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з-під ніг тікає. І все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає. Де ж твої друзі, з якими ти йшов так довго? Ніхто не питає, не кличе, ніхто не чекає вдома. Так високо разом літали, а падати вниз самому, розірвані вщент крила. Ти не покажеш нікому, бо вдача ласкає сильних. І ти длінний не лузер, де поки ти віриш і мрієш, де поки ти б'єшся і любиш. Коли твоє серце ржавіє, коли ролокостер несеться, здається, нічого не вдієш, це тільки здається. Все, що тебе набиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, планета з бідніг тікає. І все, що тебе не вбиває, нехай тебе не лякає. Друже, ми ранені хижі звірі, яким рятувати все світ. Навіщо тобі твоя віра, якщо ти не віриш у все це? Не пів порожня надія, рятує від порожнечі. Навіщо тобі країна, якщо ти плануєш втечу? Дороги кінця немає, а ти пройти її маєш. Життя полюбить навзаєм,
самого краю. Лиш тих, хто не відхилився, хто не рахував зиски, хто стисно зулибився за щасне і вічне. Все, що тебе набиває, робить тебе сильнішим. Ти ніби ще дишиш, раптом ледь не вмираєш. Життя дає тобі здачі, вона десь під ніг тікає. І все, що тебе набиває. Підіймай, підіймай, підіймайся і лети. Тебе не буває.